Схоже, наближається до кінця епопея спроби Вадима Носовського поцупити землі господарювання Липковатівського агроколеджу Нововодолазького району Харківської області. Нагадаємо, що 2015 рік учбовий заклад зустрів з несподіваним подарунком. У нього Держгеокадастр вилучив всі 5 злишком тисяч гектарів землі, на яких студентами та викладачами вирощували зернові і кормові культури як засіб для опанування навичками посіву, збирання, переробки агрокультур та тваринництва. І передали фермеру Вадиму Носовському, мабуть, не безкоштовно. Отже, навчати студентів, а це не лише агроколедж, а й вищі навчальні заклади Сходу і Півдня України, аграрії були позбавлені можливості. Отже, почалися безкінечні судові процеси по поверненню земель. Побуваємо ж на черговому засіданні Харківського апеляційного суду. Оголошується постанова іменем України, суднати резолютивна частина 6 лютого 2020 року міста Харків, справа номер 638/3/1/6/20, провадження номер 2022/818/3/1/20, Харківський апеляційний суд у складі колегії суддів судової палати з розгляду цивільних справ, голову Чотичкова судді Катиловець Петухна, за участю секретаря судового засідання Сидорчук, учасників справи, позивач за первісним позовом, відповідач за зустрічним позовом Тищук Наталія Валерійовна, відповідач за первісним позовом відповідач за успішним позовом Носовський Вадим Пантелеймонович Розянович, відкритим судовим засіданням взяли суду апеляційну скаргу Носовського Вадима Пантелеймоновича на ухвалу Держгеокадастру суду міста Харкова 15 листопада 2019 року постановою у складі судді Грищенко. Постановила апеляційну скаргу Носовського Вадима Пантелеймоновича залишити без задоволення ухвалу Держгеокадастру суду міста Харкова 15 листопада 2019 року залишити без задоволення. Сегодня апелляционным судом отклонена очередная апелляционная жалоба Носовского. Отменен арест, наложенный Дзержинским судом. Препятствий в оформлении земельных участков колледжу нету. Надеюсь, это последнее решение. С учетом позиции поведения Носовского такие ходы возможны, поскольку это был не первый арест и, возможно, он будет не последним.